Євангелія на щодень. 25 серпня, Марко 2, 18, 22. Учні ж Йоанна і фарисеї постали. І приходять до Ісуса та й кажуть: «Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити, але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони постиматимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше воно прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки – лише нове вино у нові бурдюки». Бог у приватній зустрічі з людиною уникає шаблонів. Він хоче зустрітися з кожним по-особливому і унікально, враховуючи специфіку цієї людини. Її характер, здібності, темперамент, спосіб мислення і вираження почуттів, зовнішні обставини і усі потреби людини. У спілкуванні з нею він вільний від шаблонів, традицій, звичаїв і ритуалів. Але попри те, він їх цінує і поважає. Людина ж боїться свободи, особливо в духовному житті. Вона думає, що будучи собою, спілкування з Богом образи Всевишнього, тому чіпляється за заяжені релігійні моделі. Бог погоджується на таке, хоча волів би, щоб було інакше, нестандартно. Чи можна звільнити від духовного кліше? Можна, але потрібно змінити свій погляд на християнство, як це робить Ісус, порівнюючи його з весільним банкетом. Щастя молодої пари особливим чином впливає на весільних гостей, надихаючи їх до нешаблонних стосунків з іншими. Господи, обдаруй мене весільною радістю і щастям від перебування з Тобою.